Потої Рейнбоу – вічно-зелений чагарник, який в 10-річному віці досягає висоти та ширини 1 метр з дугоподібними гілками. Леукотоя добре переносить обрізку. Листя покриті жовтими, рожевими, кремовими плямами. Восени – бордові. Квітки білі або рожеві, довжиною 5-7 см. Цвітіння в травні. Надає перевагу на півтіні, тому краще не ставте його на підвіконня під прямі сонячні промені. Леукотоя належить до 6-7 кліматичної зони, тому на півдні України ви можете вирощувати його у відкритому ґрунті, де ця рослина добре перенесе зиму.